Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ритмотерапія – потужний вплив на усі сфери життєдіяльності людини. Саме про неї будемо говорити сьогодні в нашій студії. Бо запросили чудового гостя, який вже прийшов з барабанами, і ми зможемо все це вам показати навіть. Тож, сьогодні в нашій студії Робен Кандебур, фасилітатор барабанних кіл, психотерапевт, антрополог, тренер, перформер, співзасновник руху «Етнодрайв» та фестивалю «Сяйво», керівник плебек-театру «Сусіди», голова правління Української школи плебек-театру, співавтор та тренер проєкту «Митці згоди». Тобто, ось така сфера життєдіяльності у вас, дуже багато чим займаєтесь, але це дуже добре, бо встигаєте скрізь і навіть приходите до нашої студії на ефір. Дякую, що запросили. Отож, з приводу ритмотерапії. Насправді, ритм має усе, що біля нас, усе, що стосується нашого життя, усе звучить. І ритмотерапія, вона, мабуть, не дарма була так дуже влучно примінена людьми. Вони знали, що за її допомогою можна впоратись з будь-яким станом. Так, з давних давен. Так, і зараз, як її зараз, чи обходять трошки ритмотерапію, чи все ж активно долучаються до того, щоб вона була в нашому житті? Це залежить від того, хто використовує. Тобто, я думаю, що тим чи іншим можна, різні люди, різні спеціалісти, да, психологи, вони так чи інакше використовують ритмотерапію, тому що кожна сесія має свій ритм. Іноді, коли людина є якесь сильне почуття, да, чи емоція, то ритм допомагає психотерапевту цю емоцію проявити. Так чи інакше, кожен психотерапевт, ведучий, педагог використовує ритми. Але якщо він буде більш свідомий в цьому напрямку, він буде це використовувати більш ефективно. Так, тобто можна, в яких навіть прикладах можна використовувати ритмотерапію? Чи це можуть бути якісь тяжкі стани? Чи, можливо, просто, наприклад, психосоматика? Чи, ну, в чому саме і де більше використовують? Це, дивись, це ж така штука, що це інструмент. Це залежить від того, хто використовує. Тобто я можу, я бачу, що людина, да, там, клієнт, він, ну, якось йому ніякого. Да? І я кажу, ну, словами він каже, як, ну, тобто, два стани, нормально чи хреново, да? Це замало, щоб якось допомогти людині. І я кажу, ну, от, як ти зараз себе відчуваєш? Зіграй. Я зараз себе відчуваю? Ну, у мене все добре. Я тебе правильно почув? Так? Приблизно так. А якщо разом? А якщо разом? Дивись, да? Супер, твій рівень енергії зріс, да? Бачите всі, да? Посміхається, все, воно працює. Працює, безумовно. І справді така чудова техніка. Просто грати і потім використовувати усе, що у вас є всередині, так? Так, ну це як проєкція, да? Тобто цей ритм, барабан, ритмотерапевти використовують різні там штуки. Я зараз вам приніс таку штуку, називається варган, да? Тобто, варган. Це, да, ну, абертонні інструменти, да? Там різні варгани, там хенгпани, глюкофони, багато, ну, тобто, да, це така штука. Клас. Тобто, гра просто на таких штуках, ну, це така, тобто, старовинна річ. От, тобто, є по всьому світу, да, тобто, це не тільки там в монголів, чи, тобто, по всьому світу є така штука. Тобто, це абертонне звучання, воно теж лікує. От, це теж ритми, да, вібрації. Ну, а якщо просто музикою займатися, вона теж може мати лікувальний ефект? Так, звичайно, мистецтво, тому ми ці згоди, да, ми працюємо з використовуємо ритмотерапію в школах, коли працюємо з вчителями, з дітьми. Ну, що вчителі, вони такі стресовані, в них така робота. Да. От, і просто використовуючи ці техніки, людям становиться легше. Вони становяться більш обізнаними, більш такими свідомими, да, відчувають себе заземлення і йдуть і працюють вже з більш посмішкою.
Так, ну насправді я знаю, Романе, що у вас, окрім того, що є дуже багато проєктів, ви дуже вільно ставитесь до усього, що є навкруги. Тобто, ну потрапивши до вас, ну можна просто відчути себе вільною людиною, без зайвих. Я думаю, що це то, що робить психотерапія, як ну таке, да, як рух. То людина приходить з якимось блоком, до якоїсь біллю, да, і під час процесу психотерапії становиться легше. Да? А скільки ж сеансів треба пройти? Ну, це залежить від того, з чим ти прийшов. От, і залежить від того, хто тобі допомагає. Да? Тобто хтось може допомогти там за одну сесію, да? Хтось комусь потрібен там 10 років. Ну, а якщо вдома придбати собі якийсь, ну не знаю, музичний інструмент? То це, по-перше, це класна ідея. По-друге, якщо це барабан, то це буде добрий привід познайомитися з сусідами. Приходять, а? Ну, звичайно, якщо його не лишити, то грає ось будинок. Ну, я граю, а всі танцюють. Ну нічого, ритмотерапія буде у цього будинку. Тому я живу окремо за містом. Так, це найкраща ідея для тих людей, які такі активні. Ну що, можна ще щось зіграти? Так, да, так. Ну, зараз я хочу тобі показати таку вправу. Тобто, чим прикольна ще ритмотерапія, іменно барабанна фасилітація, да, барабанні коло, тому що це можна зцілювати особисто, да, там, один сам на сам, да, тобто, там, в індивідуальному сеансі. А можна робити це зі спільнотою. Ну, наприклад, ми робили там такі штуки, як творчі вихідні для ветеранів АТО. Да? Коли ветерані хлопці поверталися з фронту, і ми брали їх разом з їх сім'ями і проводили для них барабанне коло, плейбек-театр, арт-техніки, да? Такий, ну, такий вікенд творчості для, для ветеранів. І це працює. Тобто ми працюємо не з одною людиною, а да, те ж саме ми робили з онковолонтерами, да, які працюють з онкодітьми. Ну, багато це багато, дітей. Це скільки да, людей може бути? Ну, 20-30? Саме велике барабанне коло ми робили на 1000 учасників. 1000? Так. Ну, є корпоративний сегмент, тобто це може бути як івент, але це все насилення, тому що ми відчуваємо ритми, відчуваємо один одного і працюємо всі разом. Як можна така вправа? Я показую маленький ритм, а тобі потрібно за мною повторити. Але в мене не так звучить чомусь. Та, ну, а тобі просто треба трошки, повернути, да, отак трошки. Да, отак, ага, да. Отак і триматись. Да. Да, і дивись, да, це так, фасилітація через лідера. Да? Тобто я показую щось, за мною всі повторили. Потім я можу, це да, зміна лідерства, це теж крутий навик, да, який потрібен там, групам, спільнотам. Я кажу, ага, окей, тепер ти показуєш свій ритм. Добре. Я... Зупинитись неможливо. Неможливо, хочеться продовжувати. Да, так, справді, вона так реально працює, техніка, працює. Справді. Да. Ну, це супер. Вона насправді дуже давно вже почала свої витоки. І ось ті люди, які взяли її за основу в своїй практиці, от вони говорять про те, що колись люди не замислювались, просто це робили, і дуже було якось вільно, спокійно. Можливо, їм це більше підходило, так? В наш час якось не так вже звертають увагу на, ну, ось не такі, ну, це, можливо, окремі психологи, психотерапевти. Можливо, нам би краще було б заснувати це як звичку. Ну, я пропагандую це. Я пророк від ритмотерапії. Тому так, звичайно. Ну, в давні-давен людина зустрічалася не з іншою людиною. Да? Маленьке плем'я зустрічалося з природою. Да? І щоб якось виживати в цьому просторі, потрібно було слухати. Відчувати, да, там, ніс, вуха, очі. Все працювало разом. Да? Зараз ми... живемо в великих містах. Да? Ну, запахи – це не дуже іноді. Тобто ми перестали відчувати носом. Да? Ну, постійно так, да, постійно перестали слухати, тому що багато гучних штук. Да? Перестали дивитися, ми дивимося зазвичай в телефони. Тут у нас навушники, да? Рот, ніс зараз закритий маскою. Все, зараз просто... все, ми відключені від емоційного, да? Від контакту зі світом. От, і ритмотерапія, вона допомагає цей контакт налагати. В першу чергу, контакт – мій власний ритм, як я чую себе, який мій ритм,
серцебиття, дихання, тремор, да, там, може, покачування тіла, потім контакт, да, як це в тебе, да, а потім я вже зможу це побачити цей ритм. Ну, а воно ж якось відгукується, коли дуже багато людей? Всі на одній хвилі виходить? Так, це є зцілення, тому що коли ми, ну, та, я працюю з командами як фасилітатор, тобто мене, да, Рома, в нас є проблема, там конфлікт, чи там допомоги, да, я приходжу, от, і дивлюся. І перше, що ми робимо, це такий айсбрейкінг, да, тобто лідокол, тобто я роздаю барабани, і ну, давайте послухаємо один одного, давайте усі там, і перше, що ми починаємо, це отак от, усі барабанять, ніхто нікого не слухає. І це добре, це потрібно цю агресію, цю таку енергію дурну, да, її треба якось легалізувати. І це от те, що трапляється, барабан це може дати дуже легко. Я завжди дивувалася, от якщо, наприклад, пара, в якої вже є конфлікт, вони ж не будуть один одного слухати. І там, тим більше, так? Один хтось... Тому що вони по-різному чують слова, так. А тут слов нема. Тут є ритм. Я тебе, да, тобто, якщо, ну, як це працює, якщо з пари, да, вона грає там щось, він грає. А психотерапевт, він чує їх обох і каже: «Ребятки, так ви ж граєте те». І вони такі: «Дійсно, так ми, у нас єдиний ритм». Все нормально. Так, все добре, ну, все, і це буде, ну, ні, потім треба ще поговорити, домовитись, ми можемо навіть ще багато, але це якийсь фундамент, де ми можемо зустрінутись. Тому що ми граємо, ти граєш, я чую тебе, і це той фундамент, де може початися зцілення. Дуже багато таких заснованих вже вами фестивалів. Що на цих фестивалях відбувається? І зараз, мабуть, була перерва, так? Не було можливості? Влітку ми проводили. Це було такий не фестивальний фестиваль. Тобто це була така маленька спільнота, там більш волонтерська. Там великі дистанцію ми там якось заморочилися, наприклад, з цього. От. Ну, без масок, але це було в лісу. От влітком там хтось сказав, що коронавірус помирає від, коли вище 20, то цей міф він працював. От, зараз важче, але ми, ну, багато є перформансів і нашої спільноти в Zoom. Тобто ми багато перейшли в онлайн. Це важко, тому що там є делей, да, це затримка. Тобто грати з барабаном становиться важче разом, тому це тільки какофонія, да, можемо зробити. Але ми додали сюди спів, театр, додали малювання, і ця спільнота живе. І ми думаємо, що от в березні будемо продовжувати. Подивимося, як воно буде. Може, це зробимо такий сайт-специфік, щоб це десь в якомусь просторі буде прикольному. Подивимось, ми ведемо перемовини. Що відбувається на фестивалі? Музика, танці, ритми, контакти людей один з одним, спів. Ну, це ж етнофестивалі, так? Тобто не лише барабани, щось іще відбувається. Так, тому що, ну, дивіться, да, африканці, коли вчаться грати на барабанах, їх одразу вчать танцювати та співати. Це на щось, це, ну, європейці, давайте відокремлимо там, ну, є рослина, вона добра, да? Давайте знайдемо, що саме в неї це найбільш доброго. Тобто ми не можемо вживати всю рослину. Тобто, і зараз наука каже, що це вже було, ну, хибне таке мислення. Треба з корінням. Да, треба все, треба дивитись, як воно, уся система працює разом. Те ж саме і фестиваль. Тобто ми з різних боків дивимося на цю вібрацію. Тобто, да, що каже ритмотерапія, в чому теорія? Що в кожної людини є гармонійна вібрація. Тобто, ну, такий істинний ритм, да, там, ритм серця, якесь екзистенційне глибинне відчуття. І хвороба – це коли є контакт з цим ритмом, тре, ну, да, втрачає, да, дякую, втрачає цей контакт. І що допомагає зробити ритмотерапевт? Він допомагає людині почути свою гармонійну вібрацію. Так, ну, тому і родилась ідея цього фестивалю, да, вся його. Тому що ми можемо робити це не, ну, не в кабінеті, ми можемо робити це для великої спільноти. А як відчути свій ритм, до речі? Це ж у кожного він є. Він окремий. Є техніки. Є техніки. А отак, щоб швидко, ну, знайти його. Прямо зараз? Ну так. Готово? Та готова. Окей, ну, тоді заплющувачі. Так. Диши. І
Диши, все добре. І потім почни так легенько, так по барабану якось водити. Як воно веде? Легенько, легенько. Продовжу дихання, дихання, контакт. Я ж просто не зупинюся. Так, це транс. Ніколи. Це кажеш, що щось було. Клас. Да? Як воно було? Як так, воно було? Мені сподобалось. Да? Ну, я б просто, якби не час обмежений. Да. Ну, тобто я про що хотіла донести, яку думку, в першу чергу, людям. Рома, я тобі дякую дуже. Да. Що насправді це працює, що потрібно знайти себе, відчути, почути звуки свої, ритм свій. І, звичайно ж, ні про що не думати, а да. Просто... І бути в контакті. Просто бути да. в контакті чути себе, з природою. Чути іншого, да. Чути все, все світ. Все буде добре. Ну, так. Просто супер. Дякую. Я так думаю, що це не в останнє, ще побачимось у нашій Дякую. Студії. Дякую, кличте ще. Так, а всім нашим глядачам хочеться побажати лише всього найкращого, але не перемикайтесь, бо зустрінемось за декілька хвилин.